Керівником проєкту є настоятель місцевого храму отець Роман Площа. Він каже, що за 10 років церкви виповниться 200. Хотілося, щоб до цього часу її вдалося реставрувати. Все залежить від коштів. Ми могли б навіть із цього року докінчити. Нам трошки карантин пошкодив, тримісячний, який був. Ну і кошти надійшли від спонсорів наших уже під кінець того року, майже під осінь. Але так як була тепла осінь, то майстри і у листопаді вони почали 19-го року цю реконструкцію, і грудень цілий аж до Різдва вони працювали. Поруч із старою церквою нова, однак у старенькій все значно цікавіше. Тут збереглися унікальні ікони, приладдя, старовинні хрести. Тому громада й хотіла зберегти стару церкву, бо це, як каже один із авторів проєкту Роман Сікорський, частина кожного із 3000 п'ятиківчан. Ми надіялися на перемогу, не сподівалися, і Бог нам поміг в цим питанні. Але проєкт писали спільно, проєкт писала і сільська рада, і асоціація соціально-економічного розвитку, і при підтримці ініціативної групи, і завдяки керівнику проєкту цю Роману, все, ну, мерам це легше виходить, ніж одному цим займатися. Підтримую колегу і Віталій Костюк. Він певен, що з отриманням коштів роботи у реставрації значно прискоряться. Планують завершити їх вже у цьому році. Ініціативна група за свої кошти вже частину робіт зробила, а в цьому році подалися знову і вже успішно нас підтримали. І сподіваємось, що і в перспективі будемо реалізувати проекти, які потрібні громадянам нашої громади. А ще активісти Асоціації економічного розвитку вже засіли за новий проєкт. Завдяки їм щороку вдається реалізовувати 4-5 грантів. З П'ятиків Коломийського району Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».